Росія та Іран мають змусити сирійський уряд припинити різанину у Східній Гуті. Із такою заявою виступив речник німецької канцлерки Ангели Меркель Штефен Зайберт. Саме за підтримки цих держав кривавий режим Асада стає дедалі потужнішим, зазначив Зайберт. Водночас політик поцікавився, чому Москва та Тегеран, які в Астані гарантували припинення вогню в Сирії, не виконують своїх зобов'язань. Нагадаємо, впродовж 18 та 19 лютого асадівці, підтримувані Росією, завдали потужних авіаударів по східній частині оази Гута. У результаті атак щонайменше сотня людей загинули, півтисячі були поранені. Східна Гута, передмістя Дамаска – це один з останніх районів, які утримують повстанці. Понад 4 роки він перебуває в облозі.